Вітаю вас, ви дивитесь власні підсумки. У студії Євгенія Гулько і сьогодні для вас тільки найцікавіші новини тижня. Восьмого березня в Києві відбувся марш за права жінок «Годі терпіти». Декілька сотень жінок та чоловіків вийшли проти гендерної нерівності в Україні. Учасниці, зокрема, виступали за ратифікацію Стамбульської конвенції. Після закінчення маршу за права жінок на учасниць напали. Постраждали щонайменше п'ятеро жінок. На них напали з газовим балончиком і облили зеленкою. Четвертого березня вінничани вийшли на пікет до головного управління Національної поліції проти свавілля поліції та жорстокого побиття людей під Верховною Радою 3 березня 2018 року. Ми не маємо допускати цього і не повинні мовчати. Знати її. Тому ми повинні зараз з вами чітко поставити питання перед нашою поліцією. Що відбувається сьогодні в країні? Що відбувається у Вінниці? І кому служать чи прислужують поліціянти? Нагадаємо, 3 березня під Верховною Радою поліція знесла наметове містечко. Відомо, що затримали декілька десятків мітингувальників, серед них постраждалі із важкими травмами. Детальніше про події на сайті «Власноінфо». У приміщенні Вінницького міського суду відбулось засідання з приводу крадіжки погруддя Тараса Шевченка та побиття юриста Валерія Палія. Скаргу подали через те, що поліція неодноразово ігнорувала заяви активістів і не вносила їх до єдиного реєстру досудових розслідувань. Суд виніс рішення зобов'язати поліцію внести усі заяви до ЄРДР. Після оголошення вердикту активісти не стримували емоцій, заспівали гімн із вигуками «Слава Шевченку», пройшли коридором суду. За словами активістів, вони будуть продовжувати боротися за свої права та законне місце для пам'ятника. Гарячі події, журналістські розслідування, життя громади, соціальний захист, дозвілля та інтернет-телебачення. Заходь на «Власноінфо». У зв'язку з проведенням ремонту арки на Київському мосту по вулиці Чорновола з 7.00 10 березня до 5.30 12 березня рух транспорту буде перекритий. Зазначається, що пасажирський транспорт курсуватиме по вулиці Соборній та Центральному мосту. Вінниця взяла кредит на 8 мільйонів євро для електронних квитків, підтримавши ідею про запровадження електронних квитків для безготівкової оплати проїзду в громадському транспорті. Зараз йдуть активні роботи з планування та реалізації проекту. Всі інновації заплановані на 2018 рік. Після впровадження електронних квитків більш технологічними стануть кондуктори, які перекваліфікуються в контролерів. Вони перевірятимуть оплату спеціальними пристроями та будуть пояснювати нові правила пасажирам. Працювати вони будуть ще не один рік, а частина зможе влаштуватися у новоствореній диспетчерській службі або інших комунальних підприємствах. Детальніше читайте на сайті «Власноінфо». Правоохоронці розшукують неповнолітню Сніжану Дубакову, яка зникла 26 січня. Зріст у дівчинки близько 160 см, худорлявої тілобудови, довге волосся та зелені очі. Відомо, що дівчина пішла з дому 26 січня і не повернулась назад. Вона була одягнена у темну зимову куртку, сині джинси, чорні зимові чоботи на високих підборах. Поліція звертається до всіх небайдужих громадян, які бачили дівчину та можуть допомогти у її розшуку, повідомити за телефонами, які ви зараз бачите на екрані. П'ятого березня у центрі Вінниці в торговому центрі «Скайпарк» відкрився центр «Паспортний сервіс», де мешканці міста можуть оформити закордонний біометричний паспорт та внутрішній паспорт ID-картку. Паспортний сервіс розмістився на п'ятому поверсі торгового центру за адресою вулиця Соборна, 24. Центр буде функціонувати за принципом відкритого простору і зможе прийняти понад 250 осіб за день. Працюватиме він у будні з 9 до 18, без перерви на обід, в суботу з 9 до 13. Дев'ятого березня виповнюється 204 роки з дня народження символа України – поета і прозаїка, художника і громадського діяча Тараса Григоровича Шевченка. Вінничани зібрались у центрі міста, аби вшанувати пам'ять великого Кобзаря. У нашій сім'ї шанують Кобзаря. Його портрет на видному місці. Пильно стежать очі поета
за тим, про що говоримо, що робимо, як живемо. І доки стежить він за нами, будемо садити вишні у садку, малювати соняхи та паничі і нести його слово вільне і пророче. Відео дивіться на сайті «Власно інфо» і одноіменній сторінці у Фейсбук. Також у цей день вінничани вийшли на козацьке віче, аби вшанувати пам'ять Івана Богуна та всіх героїв України, що віддали своє життя за незалежність нашої держави. Було колись на Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю минулося, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке і біле тіло, в китайку повити. Читай та передплачуй тижневик «Правди сила». Підписний індекс 97927. Здавалось би, все просто. Автівки на дорозі, пішоходи на тротуарі. Та деякі водії чинять по-своєму і паркуються, де їм хочеться. У програмі «За діло» наглядно показали, як це виглядає зі сторони та що про такі порушення думають вінничани. Правила якісь, я ж не стою посеред дороги. Хай вони паркуються, де треба. Відео можете переглянути на сайті «Власно інфо». Це були власні підсумки. Ми бажаємо вам тільки гарних новин. Зустрінемось за тиждень.